Панове, ми раді представити в нашій студії Станіслава Желіховського, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Дякую, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Дякую. Сподіваємося, що ви мали можливість також, як і ми, слухати сьогодні прес-конференцію президента. Як ви думаєте, пане Станіславе, от ми тільки що зачитали перед історією, власне, нашого шляху до НАТО. Можливо, на якомусь етапі все-таки ми допустилися помилки до повномасштабного вторгнення? Чи на той час ви оцінюєте, що все ми зробили правильно? Як було сказано, було купа пунктів політичних, економічних і оборонних, і ми їх всіх дотримувалися. То в чому проблема була, що нас ще тоді до війни не взяли в НАТО? Взагалі, шлях України до Північно-Атлантичного альянсу дуже довгий, дуже важкий, скажімо так, звивистий. Ну, річ у тім, що, на жаль, не завжди на періодах нашої незалежності була чітка візія, що потрібно нам робити, куди інтегруватися, і, власне, що виконувати для того, щоб ми дійсно отримали, скажімо, той рівень, який відповідає країнам-членам альянсу. Тут хотів би нагадати, що ще не так давно Україна взагалі мала статус позаблокової країни, і лише вторгнення Росії у Крим і Донбас змінило ситуацію, після чого ми, власне, і почали нову точку відліку фактично наших відносин уже на політичному рівні. Тому зараз було сподіватися на те, що Україна стане повноправним членом Альянсу, та ще й під час повномасштабної війни, було, звісно, абсурдом, і тому, власне, про це багато говорилося, і, звичайно, ще багато нам чого потрібно зробити, виконати свої домашні завдання. Тут і реформа інституцій, і боротьба з корупцією, а також ще ряд потрібно зробити реформ в сфері взаємосумісності між Україною та країнами-членами Альянсу. Тобто це дуже довгий і тривалий процес, але, власне, саме головне, що країни НАТО підтверджують, що ми рухаємося в правильному напрямку. Все більше держав-членів підтримують те, що Україна в майбутньому долучиться до цього престижного західного клубу. І тому я думаю, що зараз вже, власне, коли ми отримали такі сигнали на саміті у Вільнюсі, ми можемо надалі вже над них спиратися і вже дійсно рухатися вже більш предметно в цьому ключі. І, власне, з часом це стане, буде винагороджено, і ми дійсно, Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Я в це вірю. Пане Олександре, я хочу вже тепер, знаєте, розлогу з вами поговорити. Дивіться, давайте згадаємо 2008 рік. От ми зараз згадуємо цей саміт, який відбувався в Бухаресті. Але напередодні у цього саміту, де тоді пролунало, що Україна та Грузія мають стати членами НАТО, був 2007 рік і була Мюнхенська безпекова конференція, на якій Путін наговорив дуже багато. Як кажуть, що саме з того моменту і можна вважати у цей початок його імперіалістичних ідей, так би мовити. Так от, чому ж так сталося, що в 2007 році Путін каже, що я буду розширятися, я хочу там все це робити, відновлювати Російську імперію, тому подібне. Він не казав так впряму, але це таки було завольовано. В 2008 році кажуть, що Україна таки буде членом НАТО, і на цьому все заморожується. Зараз ви ж якраз про це і почули, що по великому рахунку жодна з країн НАТО нічого не робила на шляху до того, щоб Україна стала таким членом. Що ж відбулося у 2008 році? Чому тоді нічого не пішло вперед? Ну, нагадаю, дуже просто. Путін провів зустріч на саміті Бухарестському, пам'ятаєте, з Меркель і канцлеркою Німеччини і президентом Франції Саркозі, переконав їх, що фактично набуття членства в НАТО України і Грузії фактично руйнує систему безпеки і так далі, інтереси Росії. Це тільки приведе до дисбалансу, до погіршення ситуації. Ну, от Меркель і Саркозі повірили Путіну, дали задню, а їх голос був дуже важливий, да? І так далі. Сполучені Штати якось так спокійно до цього віднеслись, але ці дві країни фактично заблокували весь цей процес, ну і маємо результати. Тому ми говоримо про те, що історично... А як вони потім дивилися в обличчя, я не знаю, тому ж грузинського народу в 2008 році, коли на Грузію просто Путін напав? Ну, так. Да.
Ну, ви ж пам'ятаєте, Франція почала розрулювати типу, ситуацію, вже коли підійшли до Тбілісі російські війська, Саркозі поїхав, там щось домовлявся і так далі. Ну, росіяни, так зараз вони так само себе і з нами поводяться, росіяни трохи відійшли і так далі. Я до чого веду? Значить, оці великі тексти, що треба зробити, це говорить про те, що вас відправляють на велику окружну дорогу щодо членства, мається на увазі. Ну, такі, у нас немає ПДЧ тепер. Не продав. Ось ПДЧ нема. Між тим, оце, якщо весь текст оцей прочитати, там багато всього, його можна виконувати дуже-дуже довго. Між тим, президент Байден на зустрічі з Зеленським сказав, що одна хороша новина, одна погана. Погано, що ви поки що не отримали щодо конкретно дат вступу в НАТО, а хороше, що ви нікуди від нас не дінетесь. Ми тут, ми з вами, ми будемо з вами до фактично. І ще додав, і зброї буде. Да. І я хочу сказати, що у нас десь в обговореннях змістились акценти. У нашому обговоренні? Да, ну не тільки тут, в Україні, в медіапросторі. Так. Що, що найголовніше для України? Питання яке? Щоб у нас залишався наш стратегічний партнер Сполучені Штати. Ні. Ні? Наш саме головне – перемогти Російську Федерацію. А, безумовно. Не членство в НАТО – саме головне питання. Саме головне питання – перемога в цій війні. Безумовно. І от, але якщо ми, очевидно, ви, якщо маємо розраховувати на себе. Я закінчу, я перепрошую. Да. От якщо ви перемагаєте в цій війні, у вас буде небольша окружна дорога, а прямий ход ще може ближче, ніж у Фінляндії і Швеції, я вам гарантую. Щодо Євросоюзу, НАТО і так далі. Але щоб перемогти в цій війні, це непроста задача. Тому нам говорять, ось вам це, тому що зараз об'єктивно, і у вас тут були кадри про те, що щодо бронетехніки і так далі у нас не вистачає. Авіації у нас взагалі, ми в мінусі, а маємо йти в наступ, не маючи переваги в бронетехніці, маючи мінус в авіації. Ну як, наскільки це складно? Тому союзники десь це розуміють, щось нам обіцяють і так далі, але нам треба не обіцянка, вступ в НАТО. Вступ в НАТО – це гарантії наступних безпек після перемоги. Але завдання номер один – перемогти. От якщо ти переможець, ти все вирішуєш і зразу. Пане Олександре, маю до вас запитання, але поставлю його трішки пізніше, тому що до нашої розмови доєднується Микола Волківський, політолог міжнародних, президент першого міжнародного фонду розвитку України. Вітаю вас, пане Миколо. Щиро вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Миколо, вже можемо робити певні підсумки саміту у Вільнюсі. Які гарантії безпеки приніс Україні та про яку підтримку світу можемо говорити після сьогоднішнього дня, після 12 липня, за результатами саміту у Вільнюсі? Дійсно, нещодавно закінчилась прес-конференція президента України і, можна сказати, підсумувала взагалі весь перебіг подій і все, що відбувалося протягом останніх двох днів. Зрештою, залишається лише один виступ президента Байдена перед жителями Вільнюса, і саміт закінчився. Дійсно, певні емоції він викликає. З одного боку, ми прагнули до чогось конкретного, чого не досягли. З іншого, дуже багато чітких є моментів і чітких домовленостей окремо з кожної країни, яку ми досягли під час двосторонніх зустрічей. Це і з Францією, з Німеччиною, з Японією. Також дуже великі хочу сказати, що дуже великі досягнення в нас були під час зустрічі з лідерами Індо-Тихоокеанського регіону. Тому є про що говорити. Останні запитання, які задали президенти до одного видання, і сказали, що крім перемоги потрібно буде перед наступним самітом в Вашингтоні. На що президент відповів, що дійсно нас залишається лише зараз перемогти, і тоді вже питання вступу, воно відпаде само по собі. Зрозуміло, що дуже багато ще доведеться проговорювати, зокрема із нашим делегаціям і іншим, стосовно там досягнення конкретних цілей. Але зрозуміло, що якщо аналізувати фінальний комюніке і порівнювати його з минулорічною декларацією, яка була опублікована в Мадриді, то агресор залишається один. Головний зовнішній ворог для НАТО є Російська Федерація.
він цей ворог так і залишається не тільки для НАТО, а й для України, для усього світу. Тому побачимо, що буде далі. І зараз найбільше за оцінками експертів і в кулуарах зараз будуть найбільше готуватися вже остаточно до наступного великого заходу, який буде проходити з 7 по 9 вересня в Індії. Я маю на увазі саміт Великої Двадцятки. І тоді ми, можливо, зрозуміємо, який буде порядок денний. Варто відмітити, що Україну запросили, як Україна буде як запрошена країна представляти наш президент на цьому саміті. Тому побачимо, якими саме будуть ці результати. Саміт НАТО показав, що він історичний. Давайте до саміту в Індії ще, як то кажуть, особливо в наш період війни треба дожити. У мене ще є запитання до вас з приводу реакції Кремля. Тому що Кремль назвав західні гарантії безпеки для України небезпечними. Яким чином, на вашу думку, може змінитися ситуація на полі бою і щодо подальшої стратегії Москви після цього саміту, після таких заяв і потужної підтримки з боку наших союзників? Сполучені Штати зробили доволі символічний крок. Завтра буде відбуватися візит Джозефа Байдена до Фінляндії. Та таким чином Сполучені Штати покажуть, що нова країна, яка має спільний кордон з Російською Федерацією і стала новим повноцінним членом НАТО і має близько 1000 кілометрів кордону, це Фінляндія. Таким чином, Російська Федерація зараз вважає, що ці зовнішні загрози, які від НАТО йдуть, не тільки там поширюються і в Україні, а такого боку і на Фінляндію. Тому ось така моя відповідь. Доволі дивним вважається той факт, що взагалі там так чи інакше реагують на певні заяви Російської Федерації. Тому що ми знаємо, що Російська Федерація намагалася і минулого року диктувати певні свої умови, там навіть в особі Ердогана, заявляючи про те, я пам'ятаю, коли 27-го, 28 червня минулого року вони говорили про те, що Ердоган в жодній мірі ніколи не піде на той крок, щоб Швеція і Фінляндія стали повноцінним членом Альянсу. Ми зрозуміли, що в понеділок, що Ердоган провів перемовини з прем'єр-міністром Швеції, і Швеція вже під час наступного саміту вже буде повноцінним членом Альянсу. Зрозуміло, що обурення там це все викликає, і зрозуміло, що західні гарантії, безпекові гарантії, які були прописані в фінальному комюніке, і найголовніше ті заяви, які були пролунали під час спільної заяви лідерів Великої Сімки в особі лідера Великої Сімки цьогорічного прем'єр-міністра Японії, говорить про те, що не лише система колективної безпеки там в особі НАТО, а й всі ми, країни Великої Сімки, готові діяти, щоб протидіяти російській агресії. Пане Микола, ми, власне кажучи, просто аналізуємо, як інформаційники, позицію Кремля, тому що, як кажуть наші військові, ворога не варто недооцінювати. А я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент першого Міжнародного фонду розвитку України, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Отож, пане Олександре, маю запитання до вас. Як і обіцяла. Знаєте, я теж хочу поділяти ваш оптимізм щодо після нашої перемоги нас зразу візьмуть в НАТО, але читаючи і аналізуючи деякі аналітичні думки політологів, політтехнологів і аналітиків, чи не вважаєте ви, що наступним кроком, яким нам можуть відмовити у тому, щоб нас взяти до НАТО, нам скажуть, що хлопці, дівчата, ви спочатку в своїй країні розберіться з корупцією, з, так би мовити, економікою, от покажіть, що ви самодостатні, можете заплатити 2% від ВВП, власне кажучи, за членство в НАТО. І це стане просто черговим формальним приводом, коли нам скажуть ні. Що ви думаєте з цього приводу, пане Олександре? Ну, що вам сказати? Можуть бути такі, як то кажуть, опаски, да, що таке може бути, але, мабуть, не буде. Мабуть, не буде. От, підкреслюю, що дуже важко перемогти, а все останнє буде дуже просто. От я вам кажу, як надзвичайно повноважний посол в країнах, які пережили страшні війни. Я був дипломатом тільки в країнах, які
пережили війни, бачив процес зародження конфліктів, мирних переговорів, поствоєнного врегулювання, архітектури безпеки, вступу їх в НАТО, в Євросоюз і так далі. Як університетський професор, я вам теж кажу, що головне перемогти, але це надто складно, надто важко. Навіть президент, він каже, ми в це віримо, обов'язково це не буде, але коли це наступить, ось питання надто важливе. Тому, що стосується того, чи потрібно нам з корупцією, ну, якщо чесно, з корупцією не беруть ні в НАТО, ні в Євросоюз. Це я вам зразу заявляю. З корупцією не беруть. Тому тут треба, і це інтерес державний, це не для Вашингтону треба робити, чи для Брюсселю боротися з корупцією. Тому що якщо корупція під час війни, взагалі-то в тих країнах, де я був, її прирівняли до державної зради. Значить, якщо ти заробляєш на яйцях для Збройних сил, ти отримуєш срок в 10 разів більше, ніж час невоєнний. Значить, там відсікаються руки, пальці і все, щоб навіть не подумав до цього йти. Тому питання корупції надто важливе, і його треба вирішувати. І якщо ці корупційні дії, про які ми інколи чуємо, будуть повторюватися, то я згоден, можуть виникнути питання навіть після перемоги. Але я переконаний, що наше політичне керівництво свідоме того, що такого не може бути. Для цього свідомий український народ. Ми цього не маємо допустити. Цього свідомі бійці Збройних сил, звичайно, які на собі це можуть відчути і сказати, що після закінчення війни ми не потерпимо корупцію. Вже це неодноразово не потерпимо заявляли. Корупцію. Це надто важливе питання. Ну, нам ще закинула Анна Бербок, казала, кумівство. Цим треба, примітивізмом його треба. Це не так складно зробити, розумієте, з кумівством. Не так складно, але це принципове питання. Щодо економічних реформ і так далі, це таке вже питання, буде, не буде і так далі, зробимо. Насправді ви кажете одну дуже ключову тезу, що якщо ми переможемо, то все інше буде дуже легко. Чому? А по великому рахунку, якщо ми вже зараз не переможемо корупцію, ми не переможемо і у війні. Ну тому що це є складова частина нашої перемоги. Якщо Україна не зміниться, а залишиться такою ж самою, як було навіть не до 24 лютого минулого року, 22-го року, а там, скажімо, там на 13-й рік, якщо ми не змінимося з того моменту, то ми не переможемо. Ви про це зараз кажете. А якщо ми переможемо, це буде означати, що і корупцію ми перемогли, і стали на якийсь там нормальний шлях розвитку і тому подібне, так? Десь і так. Десь і так. Десь і так. Десь і так. Це пов'язані речі, хоча не обов'язково. Не обов'язково. Да, але пов'язані. Ну, взагалі, це два паралельних процеси. Хочу надати, що ще з 2014 року нам говорили західні партнери, що у вас є дві війни. Війна проти російського агресора і війна проти власної корупції і всіх цих негативних явищ, які є всередині країни. То, в принципі, якщо ми надалі будемо боротися як проти нашого зовнішнього ворога, так і проти внутрішнього, є цілком великі шанси, що після перемоги ми дуже швидко доєднаємося як до Північно-Атлантичного альянсу, так і до Європейського Союзу. Тобто, насправді, цей шлях буде короткий лише тому, що нема причин тепер нас вже не взяти. Отже, дивіться, пан Олександр, він згадав про те, що він був послом в країнах, які переживали оце те, що зараз відбувається в Україні. Єдиний момент, важливий момент – масштаби не ті. Те, що зараз в Україні, це значно більше за масштаби, але детальніше зараз якраз про це і поговоримо. Із числа країн, які відносно нещодавно долучилися до Північно-Атлантичного альянсу, деякі паралелі щодо України можна провести із Хорватією. Країною, яка пережила війну за незалежність і навіть повертала окуповані території, шлях до НАТО, ця балканська держава розпочала у 2000 році, приєднавшись до ініціативи «Партнерство заради миру». А два
роки по тому отримала план дій щодо членства. Тоді Загребу знадобилося 6 років, щоб наблизитися до стандартів НАТО. І врешті-решт бути запрошеними до Альянсу. У липні 2008 року Хорватія отримала протокол про приєднання. І ще 9 місяців чекала, доки його ратифікують усі члени НАТО. У квітні 2009 року на саміті в Страсбурзі і Кельні держави привітали нових членів НАТО – Хорватію та Албанію. Ось вам і паралель. Але ми, судячи з усього, будемо йти іншим шляхом. Але, знову ж таки, повертаючись, Хорватія перемогла у своїй війні. Так, пан Олександр? Ну, ви ж розмовляєте з надзвичайним і повноважним послом України в Хорватії. Ви мали б взагалі то мене представити так. От, так було написано, до речі. Ми вас титрували саме так, дипломат, ми прекрасно знаємо. Да. Так що я ж дуже добре пам'ятаю цю війну. І початок, і закінчення, і мирні плани, і ці переговори, і блокування Хорватії певні, і за те, що не було демократичних процесів в країні. Її блокували в поступі до Європейського Союзу і до НАТО. Це за пізній Туджман, пізній період президентства Франя Туджмана. Тому, ну, але ви праві, що масштабувати треба так, що в нас трохи інше. Але по хорватському сценарію у нас мало бути загиблих, знаєте скільки? 240 тисяч. Ми не знаємо, пане Олександре. Да. А ми знаємо, що в нас загибли офіційно менше 10, але не знаємо про Маріуполь, де може бути і до дуже великої цифри, до шестизначної цифри. Так що, а по боснійському сценарію, де я був посол, там у нас має загинути 1 200 000. Тому масштабування є, але, повірте, там були конфлікти дуже жорсткі, дуже криваві. І досягнути цієї домовленості було надто складно, непросто. Провалювалися десятки мирних планів, поки вдалося це вирішити. І підкреслюю, поки там не був злам на воєнному фронті і повної підтримки західних країн для боротьби того, щоб закінчити цю війну проти агресора, це було зробити самим і хорватам, і так далі, надто складно. Правильно ви кажете, повної підтримки країн. А у нас, вибачте, нема повної підтримки країн. Тут, пане Станіславе, як ви думаєте, це недопрацьовує наша дипломатія? Тому що, читаючи заяви Орбана, навіть з того самого, вибачте, саміту НАТО, хочеться йому щось відповісти. Вам хочеться, пані Станіславе? Звичайно, хочеться. Ну, Орбан – це, відповідно, це такий випадок, який, на жаль, вже багато років не дає нормально співіснувати не лише Україні та Угорщині, а й іншим сусідам. Я хочу надати, що у нього ті самі були, скажімо, такі конфлікти і зі Словаччиною, і з Румунією. І так само це все стосувалося і прав національних меншин, угорської мови. Ну, зрозуміло, що Угорщина – це за часів Орбана, це такий собі, як Путін, тільки в мініатюрі в своєму регіоні. Тому ми повинні... Такий Наполеончик собі, розумієте? Можна і так назвати, легенький. Так, але тут ще ж проблема в тому, щодо підтримки, як нас ще сприймають в західному світі. Тут я б не став би порівнювати Україну з Хорватією, тому що все ж таки Хорватія завжди відносилася до країн західної цивілізації, і це ми повинні розуміти, тому, власне, і підтримка її була. Та Україна не відносилася? Скажімо, довгий період нас вважали взагалі, скажімо, в країну, яка вийшла не те, що навіть з пострадянського простору, а й країна, яка відноситься до іншої, навіть цивілізаційної... Країна, яка була колонізована, яка була окупована, власне кажучи, Московією, фактично, частина. І, на жаль, це і дало нашарування, і тому багато західних країн... Але частина країн була під Речою Посполитою. Так, але я хочу нагадати, наприклад, як ще з... імперія була. Але я хотів би ще тут, ну, щоб вже довести свою думку, нагадати, що як на одному із таких прес-брифінгів тодішня канцлерка Німеччини Ангела Меркель говорила, що Україна і Росія є спорідненими культурно. А це ще раз показує, як деякі країни
нас ще можуть сприймати. І це є проблема. Тому тут треба потрібно працювати з ним, показати, що ми свої. Ми країни західного світу, ми підтримуємо демократичні, ліберальні свободи. І тому потрібно, щоб нас Захід, відповідно, захищав. І ми могли надалі рухатися в цьому напрямку і, відповідно, і перемагати Російську Федерацію. Хорватії ж інша, де була історія. Так само, як, наприклад, я додав би тут і приклад Польщі, країни Балтії, яких сприймали окупованими завжди, чи то Радянським Союзом, а ще раніше і іншими імперіями, і тому їх сприймали завжди жертвами. Тут варто тільки почитати, наприклад, праці Збігнева Бжежинського, відомого американського вже покійного політолога і державного діяча, який ще в своїй відомій великій шахівниці зазначав, що Польща буде членом Північно-Атлантичного альянсу Європейського Союзу, коли ще навіть про це не стояло питання так остро, а він же про це зазначав. Тобто там уже була візія. На жаль, щодо України ще такої візії довгий час не було. І тільки зараз починаємо бачити цю підтримку, ці підходи. І тому я думаю, що тільки з часом ми зможемо долучити все більшу кількість гравців. Ну, в принципі, і це саме Вільнюсі це показує. Я думаю, що вже з найближчими місяцями ми будемо бачити все більше і більше кількість країн, які нас підтримують. Пане Олександре, так, ви хотіли щось задати, а я хотів ще питання поставити. Правильно задали про заяву Орбана. Сьогодні в головному політичному журналі Хорватії «Націонал» вийшла моя стаття, присвячена, звісно, саміту, але назву дає редакція. Але редакція чомусь визначила таку тему і назвала її так, що це цитата з статті моєї: «Віктор Орбан ніяк не зрозуміє, що краще бути частиною Західного світу, ніж Західного Сибіру». Як історик, я нагадав, що мадяри по походженню Західного Сибіру. Ну, так, це єдина, ми якось говорили, єдина не європейська нація, якщо вже точно брати щодо угорців. От. І, навіть в цей Курултай їздять, теж постійно проводять там в них там, оцей з'їзд цих угорських народів проводиться. Да. Так. А щодо хорватів, ну, хорвати походженням з України, це щодо культурного кола. Якщо хорвати, це ж склавіни, племена склавінів, білі хорвати ж у нас жили з цією назвою аж до 12 століття, тобто це народ найближчий пане нам. Олександре. Тому ми не з різних культурних з різних. І політичних кіл, а з одного. Вас, да. Що, дивіться, до сьогодні до України, до Збройних сил України дуже багато є, ну, скажімо так, дуже прискіплива увага всіх наших партнерів. Ми постійно чуємо, ми маємо дотримуватися всі Женевські конвенції, ми маємо робити те, а що про нас подумують. А ой, зараз ми будемо застосовувати касетні боєприпаси, там одразу почалося, як там, міжнародні організації з цього приводу щось волати. А я хочу нагадати, що Хорватію звинувачували, хорватських генералів звинувачували у військових злочинах. Їх за це навіть судили. Тим не менш, це не завадило цю країну потім прийняти її до НАТО. Ну, це подвійні стандарти? Треба чи те, що можна хорватам, не можна нам? Чи що? Ні, треба розділити питання, що воєнні злочини, треба бути дуже уважним нам при веденні війни, тому що деякі речі фіксуються. Особливо фіксуються артилерійські речі, тому що там даються координати, по яким ти ведеш обстріл. І звідки схопили генералів хорватських, один з них написав свої спогади, як він там, це був колишній начальник генерального штабу Бобетка. Журналіст один поцікавився деякими речами. Потім він дізнався, що всі дані артилерійських обстрілів в щоденниках вони записуються, і вони храняться. Він поліз в ті щоденники, знайшов координати обстрілів і, знайшовши ці координати, співставні з населеними пунктами. А міжнародне дійсно право говорить, якщо ти знаєш, що в населеному пункті знаходяться цивільні особи, які не причетні до і так далі, ти маєш дуже уважно розуміти, чи можеш ти вести обстріл цієї ділянки чи ні. І тому за цими координатами багатьох звинуватили в тому, що вони знали, що там знаходяться села, звинуватили містечко. Генералів, але не звинуватили їхні збройні сили. Да. Тому що по команді, тому що виконує команду, боєць виконує команду. По великому рахунку могли знайти цього єфрейтора і судити. Ну, але ж всі розуміють, що хто дає команду, єфрейтор виконує. Це одно, Хорватія стала членом НАТО. Дійсно, да, звичайно.
Звичайно, звичайно. Значить, це абсолютно не стосується також ситуації в Україні, що в нас щось загрожує і так далі. Між тим, треба бути уважним завжди. І якщо ця підлота поставила міномет в житловому кварталі, треба уважним, якщо ти його знаєш, що це квартал житловий, і там стоїть міномет, і тобі начебто його треба знищити, а разом з цим мінометом ти знищив і житловий квартал, це вже воєнний злочин. Це треба не забувати. Зрозуміло. Ну, також треба не забувати, скільки тут воєнних злочинів вже зробила Росія на території України. Тому це що інше безліч, питання. Да. Ні, це одне й те саме питання. Тому що то сербських, наразі... сербських, ми не... Тому генералів сербських 10 разів більше засудили, ніж хорватських. Ми наразі не бачимо просто конкретних дій щодо міжнародного суду по воєнних злочинах. І це дуже прикро, тому що якщо міжнародне право, то воно має бути застосовано до всіх. А не, знаєте, коли ми хочемо оголосити воєнних злочинців, відкривши тут кримінальні справи через Інтерпол у міжнародний розшук, а нам Інтерпол каже, ні-ні-ні, ми не беремо участі у воєнних конфліктах. Я просто тому кажу, це що на це подвійні, ви можете казати, це подвійні чи не подвійні, це міжнародне право. І право говорить про якісь речі. І потім стає досадно і обідно, що деяких речей хтось чогось не знав або недооцінював їх важливість. Значить, треба бути в цьому питанні дуже обережним, тому що у нас є вже приклади. Зрозуміло. Я навіть з російської пропаганди не чула жодного разу, щоб вони звинуватили нас, що ми вгатили по їхніх мирних кварталах. Як би там не було, гатять по їхніх складах і зборищах окупантів. А ви так говорите, начебто що? Я щось намікаю? Ні, ні, так, а до чого ви це згадаєте? Констатую наразі не факт, знаю, що ми дуже уважні. Я кажу, що треба бути уважним. Безумовно. Ось і все. Один із важелів, що стримує західні країни в більш рішучій підтримці України – російський ядерний шантаж. Уже в першому зверненні про початок повномасштабного вторгнення в Україну Володимир Путін погрожував усім, хто підтримує нашу державу. Під час контрнаступу українських сил оборони минулого року Росія намагалася формально закріпити за собою окуповані території. Тоді російські пропагандисти і чиновники прямо погрожували Києву та союзникам атомною бомбою, розповідаючи, що оборонятимуть захоплені землі так само, як і власні, всіма засобами. Поступово роль відповідального за ядерне залякування перебрав на себе заступник секретаря Радбезу РФ Дмитро Медведєв. Журналісти нарахували більш як півсотні його заяв із погрозами використати зброю масового знищення. Напередодні саміту НАТО у Вільнюсі Білорусь зробила кілька заяв, нібито елементи російської ядерної зброї вже на її території. Проте українська розвідка цю інформацію не підтверджує. Пане Станіслав, що думаєте ви, власне кажучи, заяви про те, що вже ядерна зброя на території Білорусі відповідають дійсності, тому що російські пропагандисти дійсно про це стверджують, Білорусь це якоби підтверджує, але наша розвідка має сумнів в цьому питанні. Ну, важко сказати, насправді, чи вже є. Наскільки я знаю, що в липні мають доставити вже в цьому місяці, власне, оцю тактичну ядерну зброю на території Білорусі, щоб, власне, це й стало важелем тиску на наших західних союзників, щоб вони або не допомагали Україні, мається на увазі, збройно, фінансово і таке подібне, або, власне, не робили кроки на шляху, власне, взяття України до Північно-Атлантичного альянсу. Наскільки це дієвий чинник, важко сказати, але те, що західний світ дуже сильно боїться ядерної фази, це факт. І про це говориться дуже багато і відкрито, і також це говориться вкулуарно, що дуже є побоювання того, що Росія все ж таки може застосувати ядерну зброю. І, власне, як останній аргумент, щоб не програти в цій війні. Як воно буде насправді, чесно кажучи, я вже не став би категорично відкидати
думку, що Росія цього не зробить. Тому що вже враховуючи те, що вона здійснює на території України і не лише, ну і зокрема із останніх, це такий підрив Каховської гідроелектростанції і знищення багатьох міст, я вже не говорю про кількість людей, які гинуть в цій війні і є жертвами від цих атак. Я б не став би виключати, власне, такого розвитку подій. І тому теж не виключено, чому саме на цьому саміті у Вільнюсі не було ще здійснено таких уже конкретних обіцянок, що Україна, і конкретних, говорити про конкретні терміни вступу. Наразі все ж таки Захід спостерігає, він обережно підходить до цієї ситуації. Чи може він допомагає, в принципі, це вже є добре, тому що Україна би без допомоги Заходу не змогла б довгий час чинити спротив Росії. Ну, а власне, вже за результатами буде дивитися. Саме головне, що, власне, дійсно цей конфлікт не переріс в ядерну фазу, не задіяв, скажімо, багатьох інших країн, але все ж таки ми повинні бути наготові, ми повинні розуміти, наскільки є серйозний і небезпечний ворог, але все ж таки ми повинні сподіватися на допомогу Заходу і всі разом боротися проти агресії Російської Федерації. Так, пане Олександре, все ж таки, давайте теж тезу про те, наскільки Захід і сьогодні продовжує боятися, що Росія, врешті-решт, застосує ядерну зброю. Тобто, ядерний шантаж, да будь-який шантаж, він працює тільки до моменту, поки той, хто шантажує, ще не показав ту зброю. На сьогоднішній день ситуація трошки дивна. Вже всі розуміють, що Україна фактично зруйнувала міф про могутність російської армії та й взагалі по собі Росії. Залишається тільки ядерний шантаж. На нього дійсно хтось сьогодні ще ведеться? Чи там є якісь інші мотиви, про які, до речі, ми теж говорили? Ну, ядерний шантаж – це ж одна діла, тактична ядерна зброя, про яку ви згадували, і Білорусі, і так далі. Друге діло, що сумасшедший цей Медведєв, який грає себе сумасшедшою і так далі, він то у нього посада заступник голови Нацбезу, але ніхто з офіційних московських чинників навіть не хоче озвучувати те, що озвучує Медведєв. Але ці постійні погрози, звичайно, це має якийсь вплив, вони ділять все це на 48, його заяву. Між тим, хто же ж йому це підкинув, він же ж не сам видумує. Значить, хто же ж там з Кремля від Путіна йому приносить, щоб він озвучував. Ніхто це не хоче озвучити, він тільки там Караганов, да, ще такий може це зробити і так далі. От. Тому певні опасочки существують в того, що от ми такі сумасшедші, якщо не по-нашому, ну, пусть, пам'ятайте його фрази, пусть весь мір літить тармашками і так далі. Все це сприймається критично. Між тим, от, завжди якийсь осадочок у всіх остається. На це й розрахована ця ж заява, тому що Росія демонструє, що в неї найбільший ядерний потенціал у світі, і ось вона може і те, і те, і те. Тому обережність у Заходу десь і зрозуміла. Але знаєте, зараз у нас є можливість поговорити з представником, власне кажучи, Заходу. Зараз не просто, а це Державний департамент Сполучених Штатів. У нас є така можливість, і ми не можемо цю можливість прогавити. Андреа Каллан, представниця Держдепу США, з нами на прямому зв'язку. Пані Андреа, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Доброго вечора і вам. Ну що ж, багато сьогодні було різної інформації, у тому числі і про домовленості, які є або будуть між Україною та Сполученими Штатами, про розмову двох президентів ми теж говоримо. Що означала ця фраза, жарт Джо Байдена про те, що ви ж від нас нікуди не дінетеся? Ну, ми, США, будуть в місті з Україною сьогодні, завтра, до кінця війни і після. Так що США підтримує Україну, і ми будемо продовжувати бути дуже близькими партнерами на довгий строк. Зрозуміло. Ви ж, напевно, розумієте, що ми тут в Україні
трошки розчаровані. Трошки розчаровані. Ми, звісно, не думали, що прямо нас візьмуть в НАТО от прямо зараз. Але трошки таке певне розчарування є. Ми не отримали авансу, принаймні. Чи можна вже сказати, що той план, який зараз був нам наданий, він чіткий, зрозумілий і його можна виконати? Ну, вот тот план, что Украина станет членом НАТО, вот это конкретно, это ясно. Украина действительно станет членом НАТО. Тоже есть шаги, по которым нужно идти. И мы хотим видеть после окончания войны, чтобы Украина немедленно стала членом НАТО. Я думаю, что это вот ясно. Я слышала пресс-конференции президента Зеленского сегодня, где он говорил об этом. И вот как раз сегодня вечером мы будем слышать тоже от президента Байдена через вот уже через пару минут по этому поводу. Так что я не знаю, я знаю, что многие хотели, чтобы уже здесь, в Вильнюсе, вот на тот момент, чтобы принимают Украину в состав НАТО, но есть план, четкий план, и мы все хотим, чтобы это было как скорее. Зрозуміло. Питання щодо ядерного шантажу Росії. Хтось сьогодні, ну, Держдеп, як розглядається ядерний шантаж? Як блеф, чи все ж таки це може бути справді реальність? Ну, существує безответственне заявление от России. Если мы говорим о ядерном оружии в Беларуси, мы слышим от России, что они переставят ядерное оружие туда. Мы смотрим, мы еще не видим причину поменять наш, ну, как мы отреагируем сейчас, но мы смотрим, потому что это действительно, мы следим, потому что это серьезно. Но если мы смотрим на поведение России в Запорожье, Запорожская атомная электростанция, это тоже безответственно. Это не место для военных действий, и мы следим за ситуацией там. Мы все понимаем, что ядерное оружие не должно быть использовано, и мы все понимаем, что ядерная электростанция — это вот такое место, где просто не надо, чтобы там находились военные. Работаем с нашими партнерами в Украине, чтобы следить за ситуацией. И будем посмотреть, как дальше идет. Я знаю, что это серьезная ситуация. Ми таке навіть чули, що, я не знаю, із Державного департаменту, це не була офіційна заява, але тим не менш була така інформація, що нібито Держдеп вважає підрив Запорізької атомної електростанції як застосування Росією ядерної зброї. Ну, дело в том, что никто не хочет, чтобы была авария. Никто не хочет, чтобы там были использованы были стрелки или ну горячая фаза войны именно возле атомной электростанции. Ну, будем следить и будем на каждой встрече, на каждом платформе говорит, что ядерная страна должна провести себя ответственно. И то, что мы видим от России, к сожалению, в последнее время, это просто безответственная риторика. И давайте уже совсем наостанок. Заява від G7 про те, що буде в Україні значно більше зброї. Це не є заміна НАТО, це зрозуміло, але значно більше різної зброї буде. Угу, да. Більше країни Большої Сімейки будуть оказати більше допомоги. Ми бачили це сьогодні в їх заявленні. Це доповняє те, що НАТО обіцяв на довгострок, щоб підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Также вот каждая страна передает то, что может, чтобы помочь Украине. Был очередной пакет в пятницу от США. И мы слышали от Госдепартамента вчера, что мы ожидаем
вот на днях еще следующий пакет. Так что мы намерены все вместе, НАТО плюс все союзники Украины, передать то, что нужно, чтобы Украина имела все возможности иметь успеха на поле боя. І давайте вже зовсім настане. Гарантії безпеки. Говорилося про те, що нібито Сполучені Штати навіть розглядають варіант укладення договору між Україною та Сполученими Штатами про щось подібне до ізраїльського варіанту. Ну, ми будемо дати допомогу, воєнну допомогу на в долгосрочной перспективе. Вот, чтобы Украина могла бы защищать себя в будущем, чтобы Украина могла бы защищать свою территорию и гарантировать территориальную целостность и суверенитет. Вот, так же, как мы оказываем Израиль помощь в военном сфере, чтобы гарантировать безопасность, и чтобы они могли бы защищать свою территорию. Ну вот, это просто подчеркивает то, что США поддерживает Украину, и мы продолжаем столько, сколько потребуется. Я знаю, что мы это говорим часто. Мы это говорили на первый день после полномасштабного вторжения в Украину. Но это правда. США будут поддерживать Украину столько, сколько потребуется. Дуже дякуємо вам за розмову. Андреа Калан, представниця Держдепу Сполучених Штатів, зараз була з нами на прямому зв'язку, наскільки ми розуміємо, саме з Вільнюсу. Вона з нами зв'язувалася, ми дуже дякуємо, повертаємося до студії. Ну, панове, ну дивіться, така позиція, вона трошки, давайте з вас, пане Олександре, вона така трошки розмита позиція, дипломатична, так би мовити. Конкретики нема, чому? Бо поки що не можна про неї говорити, про конкретику. Ну так, да, ви помітили, коли ви спитали конкретно так. Була ж розмова і була заява. Ви правильно помітили, що прирівнюється диверсія на Запорізькій атомній електростанції до застосування тактичної ядерної зброї. А застосування тактичної ядерної зброї, начебто, вже у союзників є вироблений якийсь алгоритм дій відповіді. Нам нагадували, що буде застосовано масово зброя конвенційна, начебто і проти Чорноморського флоту зразу, і так далі, і так далі. Це якось пролунало, потім це все щезло. Ну, добре, це таємні плани, про них, можливо, не мають говорити далі. Але от щодо чого, що воно прирівнюється, це добре. От ця диверсія і так далі, але ж уникає цієї прямої відповіді, тому що ж росіяни постійно кидають, що Запорізьку, мовляв, і Україна хоче зруйнувати. Розумієте? Це ж бред повний, так, як з Каховською, так. І так далі. Значить. І тут такий момент. А, і, звісно, ми б хотіли мати цей алгоритм. Не дай Бог, щось там трапляється. Так союзники щось мають конкретно? Чи це тільки почнеться і так далі? З Каховською, то, власне кажучи, нічого то реакції, як кагової, і не було. Ну, правда, вони і не обіцяли нічого нам щодо цього. Тому є тут, звісно, у нас певні міркування щодо цього. Це ведеться до того, що і погрози ці застосування тактичної ядерної зброї. По ідеї, начебто, Бернс у Стамбулі сказав голові російської зовнішньої розвідки, що буде реакція, і в тому числі по тим, хто виносив рішення на застосування тактичної зброї, тобто Путін стає легальною метою, начебто вже легально його можна ліквідувати, тому що він стає злочинцем планетарного масштабу, даючи наказ, підтримуючи наказ на застосування тактичної ядерної зброї. Між тим, чи буде воно все, чи не буде, тут питання. Це, знаєте, нагадує обоюдний такий шантаж, що з одного боку Росія шантажує щось підірвати, або застосувати ядерну зброю тактично, або навіть не тактично, а з іншого боку наші західні союзники теж щось таке вкидають, схоже на шантаж. Якщо ти це зробиш, то от ми тебе, тобто до моменту, як цього не сталося, але сталося. Каховська ГЕС зруйнована, це вже техногенна катастрофа, це вже її можна навіть прирівняти за наслідками до Чорнобильської аварії. Ну, хіба що нема радіоактивного забруднення, але там є токсичне забруднення.
Це теж величезна проблема. Пане Станіславе, вибачте. Скажіть, будь ласка, тут в наших реаліях розуміємо, що дипломатія зараз грає. От ми кажемо, Збройні Сили України, вони здобувають нам перемогу. Але ми бачимо, що так, здобувають, але є дипломатія, яка грає поки що в таку собі багатовекторність. Ну, дипломатія завжди багатогранна, і, в принципі, ми не можемо говорити, що вона повинна діяти в якомусь одному єдиному алгоритмі для того, щоб досягти певної мети. Це по-перше. По-друге, щодо того, якою ми бачимо перемогу. Тут я хотів би зазначити, що якраз і дипломатія буде працювати над тим, як вже зафіксувати цю перемогу і, власне, і преподнести її світові як доконаний факт, що війна скінчилася. Тому що ми повинні розуміти, що після завершення бойових дій, зокрема, мається на увазі на території України, це далеко не факт, що війна закінчиться. Тому що ми повинні розуміти, що країни будуть між собою конфліктувати, можуть бути взаємні обстріли і тому подібне. Тут також постає питання, як ми будемо працювати з тим, щоб, власне, Кремль, власне, і влада російська працювала, власне, над її внутрішнім законодавством, тому що ми повинні розуміти, що є спірні території, вона внесла в Конституцію, власне, оці норми, що 5 регіонів України належать Російській Федерації. Як з цим працювати? Тому що тут ми повинні розуміти, що потрібно зібрати парламент, щоб там більшість проголосувала. Як це буде відбуватися? От тут і має дипломатія прокладати цей шлях, і навіть це повинна робити із російською стороною. Тому, але ми, як я вже зазначив, дипломатія багатогранна, тут є дуже багато різних підходів, і часто багато дій вчиняються не публічно, а вони так само це роблять і або в кулуарах, або на зовсім таких рівнях, які не повинні бути публічно показані, і, власне, так уже будуть вирішувати, як, власне, зафіксувати цю перемогу. Я думаю, в цьому є найбільша проблема, і в цьому є основна задача для української і світової дипломатії. Ну, я думаю, що над цим всім працюють, і разом з паралельно ми деокуповуємо нашу територію, і лише такими спільними зусиллями ми можемо дійти до того моменту, коли ми дійсно отримуємо перемогу над Російською Федерацією. Хочемо подякувати вам, що були в нашій студії. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках. А також Станіслав Желюховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародних, були в нашій студії. Панове, ми вам насправді дуже дякуємо.